піску з горбами, мало було трави. Як отгралися на ньому? Погано. Не дуже так класно, але тепер можемо нормально тренуватися при гарних умовах. Хлопці пригадують, яким колись було ось це футбольне поле. Зараз картина тут зовсім інша. Дуже класно. Приємно грати на такому полі. Бігати є, де нормальна площадка, велика. Нещодавно стадіон капітально відремонтували. Повністю оновили його основу, влаштували новий трав'яний газон, облаштували систему автоматичного поливу води. Також встановили штучне покриття навколо ігрового поля. Оновили глядацькі трибуни та встановили огорожу. З бюджету на цей об'єкт було виділено 2,7 мільйона. Це включає з собою і сам проєкт, і експертизи, і відповідні технічні нагляди, і безпосередньо роботи. Це футбольне поле було в жахливому стані із-за того, що не було автоматичного поливу, системи поливу. А зараз у нас вже є два поля. Поле біля Орнави і це поле. Вони вже з системи автоматичного поливу. Відповідно, поле буде отримувати достатню порцію вологи. І трава буде рости постійно буде зелений газон. Наразі коренева система газонної трави укріплюється. Її для цього ще потрібно кілька разів скосити. У подальшому на полі нанесуть розмітку та встановлять нові ворота. Задоволені, то не то слово, що задоволені. Чекали дуже давно, оскільки багато дітей, багато, чотири команди в нас беруть участь в вищій лізі дитячо-юнацької ліги України, і в нас не було можливості хорошого поля для тренування і приймати матчі. Зараз у нас, як буде з весни, ми сюди перейдемо, на вже буде основне поле для прийому ігор, ігрове. Відповідно, там вже буде тренування, тобто ми повністю будемо забезпечені тренувальним процесом і ігровим. У дитячо-юнацькій спортивній школі із футболу та інших ігрових видів спорту займається понад 6 сотень дітей. Оновлене футбольне поле розміром 105 на 75 метрів використовуватимуть для організації їх навчань та тренувань. Також не виключають можливості проведення тут різноманітних змагань, навчально-тренувальних зборів та матчів інших футбольних клубів.